прес-конференцію «Боротьба підприємців Києва за свої робочі місця». Проводить Конфедерація вільних профспілок України та Вільна профспілка підприємців України. Слово надається Михайлу Яковичу Волинцю, голові Конфедерації вільних профспілок. Михайло Якович, вам слово. Шановні друзі, нам час від часу і все частіше приходиться проводити прес-конференції про те, що не виплатили зарплату людям, що ця зарплата досить мізерна, що люди не можуть вижити згідно з низькими соціальними платежами, які вони отримують, що комунальні платежі зростають непосильно. І ті, хто втратив роботу і пішли сьогодні працювати на ринок, сьогодні в них теж віднімають робоче місце і елементарний дохід. Або ті люди, які мають підприємницький талант, які сьогодні створили робочі місця для себе, для своєї родини або для інших, тим теж сьогодні не дають працювати. Здавалося б, що держава мала стати на захист людей, середнього, дрібного бізнесу, тих, хто створює ці робочі місця, хто дає сам собі раду. Але виходить чомусь інакше. Федерація вільних профспілок України, яку я очолюю, дала вам зараз попередній такий прес-реліз наш про те, що боротьба підприємців Києва за свої робочі місця зараз набуває такого поширення, коли люди зрозуміли, що треба боротися самим за себе. Але тут учасники конференції і зі Львова, і з Харківщини, і з інших куточків країни, які зіштовхуються з такими ж самими ситуаціями. Що виходить? Виходить, що не тільки проблема в одному мерові конкретного міста, не тільки проблема в конкретному смотрящому якогось регіону, а проблема в цілому в державі, коли люди чи то найманої праці, чи представники середнього малого бізнесу відчувають себе незахищеними з усіх боків. Я пригадую, коли відбувався податковий майдан. А після цього, коли була маленька така перемога і домоглися необхідних змін до податкового кодексу, тоді люди зрозуміли, що необхідно створювати вільну профспілку у своєму середовищі для того, щоб гідно представляти свої інтереси. Вже так складається, що все перетворюється лише в боротьбу. От нібито нічого немає іншого, тільки боротися за те, щоб завтра твій кіоск торговельний не знищили, щоб його не демонтували, щоб не знищили цілий ринок. Отака складається картина. У нас незалежний профспілок достатньо сил, достатньо можливостей для того, щоб надати належну допомогу вам у своєму захисті, спрямувати у належне русло ті вимоги, які зараз писалися там до мера міста, періодично відбувалися, наприклад, у Києві чи то в Харкові, періодично відбуваються якісь зустрічі. Здається, що є соціальний діалог. А потім раптом, 4 години ранку, мені телефонують і говорять, що знищують черговий ринок. Але з цього є позитив. З цього є позитив в тому, що люди не чекають, поки зачистять все. І поки не влаштують якийсь власний бізнес, чи то олігархи, чи то якісь матріарші, які сьогодні разом з владою об'єднуються. А я, наприклад, бачу наступне, що люди стають свідомі того, що свої власні інтереси треба захищати самі. Той опір, який чинили тітушка, представники ринку в Дарницькому районі, свідчить про те, що свої інтереси, в першу чергу, треба захищати самим. Але ми не маємо зброї. І ми не прагнемо її мати. Ми не тренувалися в якихось спецзакладах і тому подібне. Ми не вміємо бити людей, ображати їх і так далі. Ми маємо об'єднатися. От сьогоднішнього дня, я чому зібрали цю прес-конференцію, ми включимо вже наступні механізми. Звернемося до Міжнародної конфедерації профспілок України. Валентина зараз посилить
свій вплив в співпраці з Трикнетом, міжнародна організація, яка об'єднує таких, як ви, в всьому світі. Ми звернемося до міжнародної організації праці. Ми будемо домагатися, щоб в такому випадку на черговій генеральній сесії міжнародної організації праці в Женеві вже в червні місяці заслухали Україну відносно втрати робочих місць, відносно пониження життєвого рівня громадян, відносно їх незахищеності і тому подібне. Я би вам радив би також подивитися, бо в кожному місті різна ситуація. Є громадські рухи, на яких можна було б спертися і з ними почати співпрацювати. Є якісь політичні сили, які до вас ставляться з увагою і могли б допомогти. Є окремі люди, правозахисники. Все, що потрібно, треба використати для того, щоб влада чи тітушки зрозуміли, що людей не можна зачіпати. За це отримують по руках. Але в тих випадках, коли люди при владі, які мають великі владні повноваження, причетні до того, що знищують ринки і вас зневажають. Ну, наприклад, пан Кононенко, народний депутат, Укрбуд. Це ж має до нього відношення. І ті люди, тітушки, теж мають до нього відношення. А Березенко, народний депутат, який має близькі, тісні стосунки з паном Кононенко, теж має відношення. А це вам відповідь на те, чому поліція спостерігала, коли тітушки вас били. Отут найгірша ситуація, яка є. І очевидно, при підтримці громадських рухів, окремих громадян чи навіть профспілки, захиститись буде складно. От чому? Я вам говорю, що нам треба посилити саме через конфедерацію оці наші звернення до світових громадських рухів, організацій, профспілок, міжнародної організації праці. Можливо, тоді влада зрозуміє, що їм або не будуть подавати руки, або їм будуть скасовувати візити за кордон, або будуть питати, а що у вас відбувається там в Україні. В свій час, коли в Україні приймали такий рабський, цілу низку рабських законів намагалися прийняти. Ну, по-перше, в поганому змісті закон про соціальний діалог, новий трудовий кодекс і багато інших речей. Я, голова Конфедерації вільних профспілок України, звернувся до Гай Райдера, який керував Міжнародною конфедерацією профспілок. Зараз Гай Райдер є генеральним директором Міжнародної організації праці. Тобто це ще вище. Вище рівень впливів, міжнародних стосунків і таке інше. І коли Гай Райдер написав листа до спікера парламенту Володимира Літвіна з тим, що, шановні, не спішіть приймати цей закон до тих пір, поки він не отримає експертизу Міжнародної організації праці в Женеві. Ну, чомусь працівники міжнародного відділу Верховної Ради не зробили переклад цього документу, і переклад зробила Міжнародна служба Конфедерації вільних профспілок України. І я подав пану Літвіну цей документ той час, коли він вів засідання сесії Верховної Ради. Ну, пан Літвін 30 секунд зразу відповів. Сказав, якась пані Гайдер тут буде нам вказувати, що нам робити, і тому подібне. Я відповів Літвіну, шановний, якщо ви так себе будете поводити, або вас не будуть запрошувати ні в одну країну світу, або будуть боятися вашого візиту. Тому що ми звернемося до світових профспілок, і які почнуть пікетувати ваш візит в тій країні, куди ви будете їхати. І люба влада, любої країни скаже, нам, Літвін, ось такою поведінкою, тут не потрібен в цій країні. Я на прикладі говорю, я зараз нічого поганого не хочу говорити про Літвіна, він навіть не спікер парламенту. Але я хочу навести приклад, що коли органи влади собі дозволяють такі речі вести і не виконують свої прямі функції по захисту інтересів людей, громадян, то в нас є інші механізми впливу на цю ситуацію. Що б ще хотів би додати? Треба подивитися, щоб насправді почали функціонувати і діяти вільні профспілки по всій країні. Я маю на увазі вашому сектору.
щоб ви налагодили відносини, наприклад, з вільними профспілками вчителів, чи то металургів, чи гірників у своєму регіоні, чи працівників охорони здоров'я. З тим, щоб на місцевому рівні ви могли мати повноваження працювати з місцевими органами влади, з обласними. І в рамках законів, закон про соціальний діалог передбачає саме таку співпрацю. Тому що, коли ми звертаємося на міжнародний рівень, ми говоримо про конкретний конфлікт, це конкретний конфлікт. І треба розібратися, і там кримінальна справа, і процес судовий, і все інше. А коли ми говоримо, що порушені основні принципи, якими керується весь світ, то вже зовсім інша реакція йде. Там уже швидко йде звернення до влади. Шановні, подивіться, що у вас відбувається. Не дивлячись на те, чи то прокурор порушив, чи мер міста ваші права, чи якісь корупційні елементи, чи навіть суд виніс рішення, здавалося б, незалежні суди, да, виносять якісь рішення. Але Міжнародна організація праці відразу звертається до прем'єр-міністра. Шановні, розберіться, що там відбувається. Ми зараз ходять цієї прес-конференції. І контактуючи з вами, і відповідаючи на запитання журналістів, також зможемо напрацювати більше конструктивних пропозицій для того, щоб як правильно і ефективніше захистити ваші інтереси. Значить, перед день, коли весь світ святкує Різдво, ідуть новорічні свята, у нас в Україні вбивають людей, роблять їх жебраками. Вчора на лісовому ринку, що в місті Києві, загинула жінка, яка працювала на лісовому ринку. Я хочу, щоб зараз всі встали і хвилиною мовчання пом'янули жінку, яка загинула. Сідайте. На сьогоднішню прес-конференцію я запросила голову профспілки «Нове торпедо», що у місті Львові, Оксану Козлову. Вона детальніше і краще розкаже, ніж я, чому вона приїхала на сьогоднішню прес-конференцію і які має надії. Адже це жінка на сьогоднішній день в розшуку. Вона краще розкаже, ніж я. Будь ласка, Оксана, вам слово. Будучи слідчим. Да. Будучи слідчим. Доброго вечора, шановне товариство. Мене звати Козлова Оксана. Я голова вільної профспілки «Нове торпедо» одного з львівських промтоварних ринків. Профспілка існує з 2011 року. Я приватний підприємець з 2006 року, бувший офіцер міліції, експерт-криміналіст. Значить, ставши підприємцем на ринку, і ми зрозуміли, що ті побори, які відбуваються на ринках, мають якось припинитися. Тому була нагальна потреба створити, об'єднатися для захисту своїх прав. Мене обрали юриста головою профспілки, і ми почали розбиратися, куди йдуть гроші з ринку. Під час цього розбирання, під час цього такого слідства, можна сказати, ми виявили зловживання адміністрації ринку на 3,5 мільйона гривень доданих коштів казну міста Львова. Під час того, як ці дані мали бути оголошені, це було офіційно зібрані по запитах відповіді на наші офіційні запити. Була домовленість на сесії Львівської міської ради з депутатами, що мені дадуть слово, і я в 2014 році, це відбувалося в жовтні місяці, мала оголосити це все і розказати, як розкрадаються кошти по земельній ділянці на ринку. Директор ринку вчинила драку, я отримала тілесні ушкодження, провела місяць в лікарні, тепер я з пухлиною мозку на третій групі інвалідності. Перед тим мені спалили машину, спалили павільйон торговий, обстріляли машину. Провели в мене незаконні обшуки в квартирі, під час яких міліція викрала мої особисті документи, де мій зараз закордонний паспорт без санкції суду, я до сих пір не знаю. Я спеціально привезла папку
це тільки відповіді, відписки прокуратури і міліції на мої запити і звернення голови слідки. Це одна з 12 фаз. У мене їх 12. Це за 2 роки. Це тільки відписки, ви розумієте? Ми питаємося, а вони нам відписують, що? Вам? Чому мене оголосили в розшук? Директор написала, вона коли мене била, вона отримала, пошкодила собі палець, і я зараз... 125 частина друга, це легкі тілесні, ні до я і нанесла ці ушкодження. Без відповідної процедури вручення постановити підозру. Далі міліція сфальшувала, занесла ГРДР, бо те, що мені вручена підозру, я одразу не оголосила розшук, чим мене. Вони думали, що вони мене обмежать в моїй правозахисній діяльності і діяльності голови профспілки. Але я продовжую боротьбу і я їжу вільно по всій країні. Я не боюся того, що мене залякують. Були погрози від працівників правоохоронних органів про те, що і я, і мої діти можуть стати раптом наркоманами. Це я. Були погрози про те, що нас просто вб'ють. Мені деякий час прийшлося навіть переховуватися, я вам чесно говорю. Значить, по заявам профспілки, саме профспілки на бланках нашої, я була заявником, відкрито 6 кримінальних проваджень, яких по тих зловживаннях на ринку, на якому ми працюємо, вони періодично закриваються, ми їх через суди відкриваємо, вони знову закриваються, на нас відкривають справу. По привокзальному ринку, коли ми через суди доказали незаконну приватизацію ринку, на 7,5 мільйонів пішли торгові павільйони, незаконно приватизовані, на активістів, на членів профспілки відкрили кримінальну справу, вона зараз в суді вже розвалюється, слідчі і прокурор вже звільнилися, щоб уникнути відповідальності за цю сфальшовану справу. Що робити далі, ми просто не знаємо, я особисто, бачу тільки те, що закони захищають не нас від свавілля, а тих, хто чиняє свавілля проти нас. Там справи форсуються, фальшуються і миттєво. То все йде. В правовому полі захистити себе, особливо після так званої переатестації цих працівників правоохоронних органів, майже неможливо. Всі заяви ігноруються і без залучення, як правильно сказав Михайло Якович, без залучення вже сторонніх сил, міжнародних організацій, нам з вами, без об'єднання, буде дуже важко справитися. Тому я закликаю вас всіх все-таки притримуватися профспілкового руху, тому що ми вже стикнулися з тим, що дуже багато якихось громадських організацій, політичних партій і сил пробують просто на нас попіаритися. Починаються нібито нас захищати, потім від нас просять гроші, а потім вони йдуть і домовляються з тими, проти кого ми воюємо. Беруть ще з них гроші, вони позиціонують себе як захисники наших прав, беруть з них гроші і пропадають. Розумієте, ми вже маємо стільки продажних адвокатів, коли ми перейшли, що я на 50-му році життя зараз закінчую додатково четверту освіту юриста, тому що ми побачили, що поки спасіння утопаючих, я писала Ільфі Петрову, спасіння утопаючих, діла рук самих утопаючих. Тому ще раз наголошую на тому, що саме без профспілкового руху нам захисту ніхто не дасть. Стрітнет, Міжнародна організація праці, ми вже не раз зверталися до них, були випадки до цього часу, що по привозальному ринку, наприклад, по Львову, були запити напряму до мера міста з приводу проблем цього ринку. І мерія почула Міжнародну організацію праці і була створена робоча група, яка зараз почала працювати по проблемам саме привозального ринку. Там люди працюють вже другий рік без світла. Зараз така сама ситуація в нас по ринку торпеду, зроблена комісія. Але щось там дуже важко йде, треба, напевно, знову звертатися в Міжнародну організацію праці. Я ще раз закликаю до об'єднання, до вирішення цих проблем. І слава Україні, інакше ми не бачимо. Дякую, Оксаночка, що ти приїхала до нас зі Львова на сьогоднішню прес-конференцію. А зараз я хочу вам назвати деякі цифри.
Тільки за цей рік у місті Києві знищено 3840 робочих місць. За рік. Із них за місяць, за цей останній місяць грудень, 340 робочих місць по місту Києву. Ми на сьогоднішню прес-конференцію пригласили підприємців, членів Вільної профспілки підприємців України з міста Києва, з профспілки «Політех» Вільної профспілки підприємців України, Харківського будівельного ринку, тут сидять підприємці, підприємці із ринку «Юність» один, що на перетині Шолом Алейкума і Братиславської. Також я бачу підприємці зі Святошинського ринку, з Оболоні. І бачу дуже-дуже багато іще інших підприємців, які прийшли на цю сьогоднішню прес-конференцію. Вони мають надію, що все-таки ми защитимося, що наші робочі місця залишаться, що все-таки у нашій країні будуть захищати підприємців, які є платниками податків, які створили собі робочі місця, дехто з 90-х років працюють самі, не просячи копійки у влади. Я зараз хочу надати слово голові первинної профспілкової організації Харківського будівельного ринку, що в місті Києві, який розкаже детальніше про події, які відбувалися на Харківському будівельному ринку. Будь ласка, Сергію, вам слово. Сергій Яременок. Доброго дня, шановна громада. Звертаюсь до вас як голова первинної профспілки підприємців Харківського будівельного ринку. По останнім подіям хочу сказати вам наступне. Революція Гідності пройшла, але, на жаль, вона не відбулась. Те, що зараз відбувається у нас в державі, чітко вказує, що злочинна влада розвалює нашу з вами державу. Ми боремося за її збереження, а якісь сили йдуть нам в протилежний бік. Знищуються робочі місця, і робочі місця саме підприємців, які є рушійною силою в кожній цивілізованій країні. Кожна цивілізована країна визнає і озвучить, що саме підприємці забезпечують життєдіяльність держави, оскільки вони самі створюють собі робочі місця, вони нічого не просять і не вимагають від держави. У нас в країні, і особливо останнім часом в місті Києві, вони знищуються дуже шаленими темпами. Ми це спостерігаємо по всіх куточках міста. Ринок «Політех», назвемо не ринок, назвемо їх тимчасовими спорудами. Люди мають документи і їх вночі по злочинному знищують. Наша ситуація по Харківському торгівельному комплексу. Так, є питання на законодавчому, вірніше не на законодавчому, на законному рівні, але вони не мають вирішуватись за допомогою найманих співробітників, так званих тітушок. Це не цивілізовано. Завжди можна розмовляти, завжди можна домовлятися. Ми підприємці, ми бізнесмени. Ми хочемо і ми маємо право працювати. Нам потрібно давати умову для нашого розвитку. Нам не потрібно і не мають заважати. Те, що у нас відбулося два дні тому, це інакше як військову операцію назвати неможливо, бо на території міста Києва такого ще не було. Були парки, були сквери, були озера, але щоб в такій кількості були наймані співробітники, ну це прецедент. І тому думаю, що наш торгівельний комплекс стане символом, символом непокорних, символом людей, які борються за свої місця, символом людей, які показують своїм співгромадянам, що ми маємо право, право конституційне, і ми мусимо його відстоювати. Якщо влада не хоче нам цьому допомагати, то подіями на політесі і подіями на Харківському торгівельному комплексу ми показуємо владі, що ми можемо самі це робити. За допомогою ветеранів так званої антитерористичної операції, насправді це війна, ми будемо перебирати владні повноваження в свої руки. Є Конституція, і Конституція нам каже, що ми маємо права. Якщо нам держава не допомагає їх відстоювати, то ми маємо самі їх відстоювати. І ми це робимо. Зараз наразі стоїть питання не тільки вже виконання правоохоронних функцій, а вже й дотримання законності, оскільки я
півгодини тому повернувся з Київської міської державної адміністрації, де намагався зустрітися з нашим мером Віталієм Володимировичем Кличком. Ми до нього прорвались до кабінету, але він так і не вийшов. Він не хоче спілкуватися зі своїми співгромадянами. Я задаю питання, нам було обіцяно 4 тижні тому зустрічі розібратися в нашому питанні. На що мені відповідають, так з вами зустрілися. Я кажу, так, з нами зустрілися і через 2 дні до нас приїхали тітушки. Це для того з нами зустрілися, щоб потім нас розігнати? Це не вирішення питання. Тому на заключення хочу сказати, громада, давайте об'єднуватись. Давайте разом відстоювати наші права, оскільки ми люди, оскільки ми європейці, оскільки ми українці. Ми маємо пишатися тим, що українці. Якщо влада нам не дає бути українцями, то ми маємо запитати у влади, навіщо вона нам. Ми обрали людей, які мають нам допомагати. Вони нам не допомагають. Єднаємося в єднанні сил. Дякую за увагу. А зараз слово Юрію Кармазіну. Шановні друзі, і ситуацію з Козловою, страшна ситуація, яку ви чули зараз. Вона насправді вам хвилювалася і не сказала таких речей. Вона не сказала про те, що по всьому Львову вони підрахували, скільки бюджет не дотримує грошей. Мільйони доларів щорічно. Десятки мільйонів. Ті самі речі випливають по Харківському ринку. Ці люди весь час платили податки. Самі державі, як самозайняті громадяни, самі платили оренду такому собі громадянину, який має прізвище Клюзнер, має палац на Осокарках, а живе, бо він же ж громадянин не одної держави. В Ізраїлі громадянин, і тут громадянин, для того, щоб втікти було де. Держава, ви покриваєте сьогодні. МВС, податкова і прокуратура, ви покриваєте Клюзнера. Чому? Бо за кілька років надали підприємці докази, зареєстрували провадження про ухиляння від сплати податків, не падайте, на 250 мільйонів гривень. Ось де наш київський бюджет. Цьому ж громадянину, який в себе там ледь не тігрів завів уже вдома, екзотичних, у нього є кошти для цього. Він їх забирає з людей. От перед цими всіми подіями він спочатку кожному сказав, я відключаю вам світло. Відключили людям світло. Це холодний час. А потім кожному, хоча в них були угоди, десяток разів підняв оренду плату. Ну чому? Це ж раби тут живуть, раби. Тому під час Революції Гідності, де шановна Валентина Коробка, хай мене вибачить, я скажу зараз правду, вона позбавилась дитини. Вона була там весь час. От така ціна була. Раді того, щоб негідний Кличко прийшов до влади і сьогодні направляв тітушек, сьогодні вже ні в кого в місті немає сумнівів, що за цим стоїть пан Кличко. Ні в кого. Він не хотів приймати людей, він не хотів те робити і так далі. З 95-го року біля політеха, там називався Жовтим, там об'єднання і так далі, знаходиться риночок. Люди самі все облагородили, виросли вже дерева. Люди позаключали договори навіть з енергозбитом, кругом. Тобто вони платять кошти за світло, за все кругом платять. Самі після себе прибирають. Все. Це з 95-го року. Люди, як правило, інтелігентні, ввічливі. Там би неввічливих, ніхто б до них не звертався, вони б збанкрутіли. Є рішення господарського суду міста Києва про те, що забороняється будь-кому здійснювати будь-які заходи щодо них іменем України. Плювали вони
міська влада, так званий благоустрій. Взагалі, вони шукають організовану злочинну угруповання. Як автор кримінального кодексу стверджую, що злочинне угруповання знаходиться в серці столиці, під кришею благоустрою. Спочатку вони зносили газові заправки і все інше, підбивали під свої апетити. Тепер вони під свої апетити підбивають всіх. В інтересах кого робиться все? Зрозуміло. Гіпермаркети, супермаркети і забудовники. Знахабніли вже так. Я раніше думав, що не знаю Кличко про те, що понад 100, підкреслюю, незаконних будівель в Києві. Голосіїво. Заповідна територія. Захопили, СБУ закрили рот. Чим? Бо там колись виділялась земля для частини СБУ. Для того, щоб були там антени стояли. Давно все прожаріло, ніяких антен, нічого. Але зараз сказали, а ми вам там дамо трошки квартир, а натомість ми виробимо тут в центрі Києва ліс заповідний. І там будуть будинки забудовники. І почали далі. Люди не сплять точа. Люди палять шини. Це місяцями тривало в цьому році. Нуль реакції влади. Нуль. Нуль МБС. Пан Аваков, чому? Нібито ж там не зацікавлений був. Але поліція нічого не робила. Нуль реакції прокуратури. Хоча мінялися генпрокурори один за одним. Ну, зрозуміло, СБУ там в долі. Бойовій долі. Бо їхня територія цієї частини, і там була. Ми окремо на цю тему досліджували. Я за кожне своє слово відповідаю абсолютно. Тепер по цим риночкам. Дійшло ж до того, що у нас же забудовується зараз. Дивлячись на те, що міська влада нічого не робить. Вся територія вздовж Дніпра, незаконно, плюючи на водний кодекс, який говорить, скільки метрів від великої річки, ми ж знищуємо історичне середовище проживання людей. І тому той документ, який сьогодні вам поклали, ті вимоги, тут прямо профспілка звинувачує депутатів Верховної Ради України. І написано три прізвища. Микитась, Кононенко і Білоцерківець. Три прізвища. Записано. Це те, що профспілка звинувачує. А я хотів би зараз звернутися ще ось до того, як реалізується все це. З точки зору закону, з точки зору Конституції. Бо мені прикро, як одному з авторів Конституції і Михайлу Волинцю, ми ці закони робили, ну не для мерзотників вже ми їх робили. А виявляється так, що коробка, Валентина сидить перед вами, Миколаївна, пише заяву про злочин, що 22 числа щось сталося і так далі. Заява складується до іншої заяви, яка була, це 22-го вона повідомляє. 24-го не реєструють. А ще до того, вона звертається також 12 грудня. Я запитую, якби у цієї так званої реформованої поліції була совість і почалось розслідування по першій заяві, було б побиття хоч одної людини? Не було б побиття. Була б смерть? Не було б смерті. Було б вчора те, що сталося на Лісовій, коли очевидці стверджують, що розбили вікна і закинули туди суміш, підпалили, і людина загинула. Була б ця смерть? Очевидно, не було б, бо все це ОЗГ заарештували в кайданки і все. Натомість 3 години ночі біля політеха, це тільки схопили двох переодягнених тітушок, які виявилися працівниками поліції Солом'янського районного управління поліції. Це не вкладається в голові. Часи Януковича такого не було, не додумались до такого. Передягнути поліцейських
форму тітушок, в часи Януковича не додумались. Нема такого злочину поки що у Януковича, йому не інкримінується. Тому, хто допустив це? Чому тиждень мовчать? Тиждень мовчать! Ми бачимо по всім телеканалам, як вони то туди їздять, то сюди їздять. Ми бачимо їх 24-річних заступниць, які до цього були тільки знамениті тим, що со спермою на животі, бо з мережам електронним розповсюдженням. Оце досягнення. То, ті, хто втратив навіть дитину найдорожче на Майдані, сьогодні борються на морозі, на холоді. Нормально, вони ж мають бути в цій державі безробітними. Зато всякі швалі призначаються на посади, причому найвищі посади. Зараз Україна здригається. Той, хто закликав бити майданівців, трощити, виявляється, призначається начальником поліції в Черкаси. Подручний гепи. Ми що вже? У нас щось сталося чи в тих сталося? Я сьогодні зранку був на запрошення людей, щодо яких не виконуються судові рішення. В Україні біля 10 тисяч людей, які вимагають з Держказначейства виконати судові рішення. В тому числі по шкоді, яка заподіяна незаконними діями правоохоронних органів. Ось ми були у керівника казначейства Тетяни Слюс, яка сама переслідувалася минулою владою. І вона каже, я пишу, зустрілися ми з нею зараз, я пишу, каже, в уряду, пишу в Верховній Раді, що ось Європейський суд з прав людини визнав Україну найнебезпечнішою країною в плані невиконання судових рішень. Я вам нагадаю, що Майдан почався не 21-го, а 20-го, коли тисяча людей пішли до адміністрації президента. Це були члени профспілок, це були чорнобильці, це були люди, діти війни, щодо яких виграні в Європейському суді з прав людини справи, а вони ще по сей день не виконані. Тоді ми ставили питання про притягнення до кримінальної відповідальності Азарова. Тоді сільські вісті тільки насмілились написати. Ні канал так званих чесних новин «П'ятий» нічого не дав, не подав. Все сховали, шито-крито. Ніякий інший телеканал не подав. А так починалася революція гідності. Зараз ми бачимо вибіркові речі, які відбуваються в державі. І щодо фінансового Майдану. Одному банку треба. Прийняли рішення, все виплатили. Іншим банкам не треба. Ну що ж, там інші люди, там інші вкладники, там інші власники вкладників. І ось виявляється, що на наступний рік вони нічого не заклали для виконання судових рішень. Тобто люди знову будуть збуджені, все. І прийшов один чоловік, який читає вірші навіть англійською мовою. Інтелектуальний чоловік, навіть спостерігачі Служби безпеки України, в них вуха попіднімалися. Коли вони подивилися, як він вільно переходить з української на англійську, читаючи вірші, свої власні, то а він каже, мій батько, доктор фізико-математичних наук, помер, не дочекавшись виконання судового рішення. Оце уявіть собі таке відбувається. Так от, якби оці заяви були зреаговано на ці заяви, з якими звернулися вже керівник профспілки, вільної профспілки підприємців України, Валентина Коробка, вона вже ці талончики тримає всі про злочин. Все одно ніхто нічого не розслідує. Все одно вимушені вже зробити тактику. Телефонують приймальному міністра. Вибачте мені, будь ласка, але я скажу вам випадки, які коли була йолка, да? Коли була революція. Дзвінок в МВС приймального міністра зупиняв дуже багато дій. Дзвінок. Зараз дзвінків приймального міністра абсолютно до стінки. Ні на що не впливає. Ніхто ні на що не реагує. Так от чому я вам сказав про те, що сьогодні 50 чоловік було з прапорами, там, з піснями, а на них стояла
три автобуса з Національною гвардією і ще газелька. І в той час, коли на фронті від 40 до 50% укомплектованість, немає чим вивозити поранених, ми тут в центрі Києва, а це тут на Печерську, казначейство. Я, звертаючись до їх командирів, сказав, що ж ви робите? Державні кошти витрачаєте, на кожного ж платиться зарплата від 10 до 12 тисяч гривень. Що ж ви робите? І в той же час тут людей розганяють. І ми бачили, що сталося, тільки підійшли до мерії, 30 чи 40 чоловік підійшло до мерії, підприємців, а вже вишикувалося. І космонавти, як їх називають, колишні беркутята, да? І Нацгвардія, і автобуси, і на все є кошти, наші з вами кошти. Через це я хотів би нагадати, що всі сьогодні при владі є на підставі Конституції. І стаття 27, частина 3, дає кожному громадянину України, кожному, захищати право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Якщо любий в формі поліцейського, в формі Нацгвардії, кого завгодно, посягає на життя людей, ви можете діяти у відповідності до Конституції. Це право наше. А то так, виявляється, спочатку вони натворять, а потім ти оскаржуєш. Слава Богу, сьогодні з'явився інформація в Фейсбуці від імені Юрія Віталійовича Луценка, генерального прокурора, який сказав про те, що якщо навіть демонтують якісь мафи, то їх мають, по-перше, попередити, зняти питання всякі судові, а потім, зберігаючи людське майно, бо ніхто не має права його знищити, передати його власнику і визначити, де і що. І сказав, що доручає прокуратурі міста розібратися. Я не вірю прокуратурі міста. Я не вірю. Але я вірю, що Луценко зрозумів важливість і важкість цього питання. Оце я вірю. Через це, якби таке інтерв'ю його з'явилося 5 днів назад, то не було б ні побиттів, ні смертей, ні оцих безсонних ночівель людей, які замість того, щоб святкувати Різдво, сиділи там. І всі їх діти хвилюються, чоловіки хвилюються, друзі хвилюються. Вся Україна бурлить, а вони роблять вигляд, що нічого в державі не сталося. Через це, шановні друзі, ви бачите ті вимоги, які є. Я сказав тільки одну соту. Хочу сказати тільки, що по нашим підрахункам 6 чоловік постраждали. Ви знаєте вже, що є і смерті. І мене дивує, що мерія озвучує причини того, що згоріло там понад 2000 метрів. 2000 метрів, уявити собі. Це не так мало. Згоріли, так? Що це нібито так воно, самовозгорання. Не перевіряючи взагалі версію підпалу. Взагалі не перевіряючи. Мене дивує, що ми таку моду завели, що прес-секретарі коментують. Прес-секретарі хай сидять, якщо вони там ще потрібні. Я вважаю, не потрібні. Керівники мають бути, всіх керівників має бути видно. Райвідділів, поліції і так далі. Чому до сих пір не знятий начальник поліції Солом'янського району, якого тітушки, поліцейські передягнуті були в тітушки? Для цього треба одна година. Взнали, начальник знятий. Все, далі. І так далі. Чому не зняті по Харківському побиттю? Тепер звідки ці люди завезені? Виявляється, що вони завезені спеціально з Кременчуга і там входили в склад військового клубу. Що там є курсанти? Що там є курсанти? Вдумайтесь! Давайте ж розберемося. Отут я пана Матіуса прошу. Пане Матіус, отут на сцену, будь ласка. Не в ефір, а отут виходьте, розслідуйте і суспільству доповідайте. Отут на сцену. А там не треба, де не треба. Тому, шановні друзі, прикро, що по Конституції топчеться. Просто прикро. Але наша задача нагадати, що можна все зробити мирним шляхом. Дякую. Спасибо, Юрій Анатолійович. Thank you.
профспілки підприємців України, президенту України Порошенку, голові НАБУ Ситнику, генеральному прокурору Луценку, голові Верховної Ради Парубію, уповноваженому Верховної Ради з питань прав людини Лутковській, народним депутату Соболєву. Вимоги. Ми, члени вільної профспілки підприємців України, просимо вас у межах ваших повноважень вжити заходи з метою об'єктивного розслідування розбою та вчинених злочинів, вчинених 23.12.16 року у місті Києві за адресою вулиця Ревуцького, 40, та 17.12.16 року за адресою провулок Політехнічний, 2/4, знищення та грабіж з торговельних павільйонів членів вільної профспілки підприємців України, встановити осіб, причетних до даних злочинів та притягнути їх до кримінальної відповідальності за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 186, частини 4 статті 187, частини 3 статті 382 КК України. У скоєних даних злочинів обґрунтовано підозрюємо депутатів Верховної Ради України Микитася, Кононенка і Луценківця, що виступали організаторами злочинних угрупувань, а також за співучастю посадових осіб поліції міста Києва, підкупу для організованого нападу і пограбування з нанесенням тілесних ушкоджень на підприємці Харківського будівельного ринку, що знаходиться в місті Києві за адресою Ревуцького, 40, членів первинної профспілкової організації «Політех» вільної профспілки підприємців України, що знаходиться за адресою перевулок Політехнічний, 2/4, та членів первинної профспілкової організації «Юність 1» первинної профспілкової організації міста Києва, що знаходиться за адресою перетин вулиці Шолома Лейкова, з посадовими особами поліції з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень підприємцям вищеперерахованих організацій. Враховуючи вище викладене, вимагаємо вважати вимогу з заявою про злочин. Зобов'язати Генерального прокурора України вжити заходів у відповідності до статті 214 КПК України, внести відомості про внесення злочину в ЄРДР, притягнути організаторів та виконавців до встановлення законом кримінальної відповідальності, повідомити нас про рішення відповідного рішення установленим законодавством строків. У разі невиконання даних вимог вищевказані профспілки залишать за собою право провести масові акції протесту проти злочинної бездіяльності посадових осіб державних органів України та підтримати відсторонення керівників правоохоронних органів від займаних ними посад. З повагою, голова вільної профспілки підприємців України Валентина Коробка. Я підписую цей документ. Слово Михайлу Яковичу Волонцеві. Шановні друзі, шановні радіослухачі, телеглядачі, всі, хто дивляться в режимі онлайн зараз прес-конференцію, вона час невплинно збігає, залишається 10 хвилин для того, щоб могли задати запитання нам і ми могли на них відповісти. Але хочу сказати ще наступне. Годинної прес-конференції достатньо для того, щоб привернути увагу до проблем. Для того, щоб показати владі, тітушкам, народним депутатам, імена яких ми озвучували, що люди будуть захищатися. Але я хотів би сказати ще наступне, що зараз, що я помітив, що під керівництвом вільної профспілки підприємців необхідно провести, мабуть, круглі столи, не тільки в Києві, а по іншим містам України, де запросити представників органів влади, підприємців, інших якихось людей, інших людей, впливових у вашому краю, для того, щоб детально розібрати цю ситуацію. І також провести на всеукраїнському рівні конференцію підприємців від дрібного малого бізнесу, для того, щоб чітко озвучити, вивчити спочатку і озвучити всі проблемні питання, напрацювати пропозиції до їх вирішення. Якщо цього не зробимо, то ясно, акції, які неминуче відбудуться, в цій ситуації. Вони все рівно відбудуться. Але ми до них будемо недостатньо підготовлені. Я пам'ятаю, коли піднімалися на акцію підприємці від дрібного, середнього бізнесу, і коли самі згуртувалися, і тоді ще не було вільної профспілки вашої
зараз ваше керівництво тут знаходиться. То підприємці приходили до мене, як до голови Конфедерації вільних профспілок, десь впродовж 2 місяців. Я не дуже розумів ваші проблеми. Ніколи не займався бізнесом, не маю такого таланту. І важко було вникнути, зрозуміти, до чого люди прагнуть і що необхідно зробити. Але все рівно, через 2 місяці ми були разом з вами. І коли я вивів з перших 40 людей, не підприємців, а шахтарів, вчителів, медиків на вашу підтримку, вас так багато було, що ми стояли на вулиці Грушевського по той бік вулиці. І я, будучи народним депутатом, головою Національного об'єднання профспілок, отримав повістку на допит в зв'язку з тим, що ми підтримали вашу акцію протесту. Це владу страшно налякало. Вони вимагали від мене надати всю базу даних незалежних профспілок України, надати по списку всіх, хто був присутній від профспілковців на вашій мирній акції. Мирна акція протесту під стінами парламенту, нічого такого там не відбулося, ніхто ні з ким не стовкався, ніхто нікого не ображав. Просто вільна профспілка і представники інших галузей, кількості кілька десятків людей, вийшли на вашу підтримку. Після Майдану, коли ви згуртувалися, об'єдналися, багато що вдалося зробити. Але потім десь якось так тихенько вільна профспілка сама по собі, все інше життя само по собі. Будь ласка, я сам у початку говорив про дуже важливі речі, механізми, як можна вплинути. Бо Юрій Анатолійович, мій товариш, Кармазин, сказав, що влада не звертає уваги. І ми телефонуємо, або народні депутати телефонують. Знову нема ніякої реакції. Ну такого раніше не було. Якщо так, то тоді брат на брата піде з вилами, а цього не варто було б допускати. І це не вихід. Це не вихід. Ми всі українці, що? Українець піде проти українця? Тільки почни, а потім не розберешся, ми всі будемо махнувши. Тому ми маємо застосувати всі цивілізовані методи, всі механізми, включаючи міжнародні, якими володіє Конфедерація вільних профспілок. Якось геройство, а я би не казав би геройство. Це вже перший механізм, страху, ми зараз їх закликаємо. Страху в нас немає. Страху немає, ми вміємо робити свою роботу. Вільні профспілки у світовому просторі, українські вільні профспілки, мають дуже серйозний вплив. Тільки від конфедерації 2 людей, Олеся Брезгудова і Наталка Лівіцька, являються віце-президентами всеєвропейських профспілок. Цим варто скористатися. Гай Райдер, який був генеральним секретарем Міжнародної конфедерації праці, повторюю, бо я вам про це говорю, який зараз є генеральним директором Міжнародної організації праці, був в Україні кілька разів, і він знає нашу ситуацію. Тому буде швидке реагування, але ми маємо показати, що люди здатні стояти. Що якщо ми закликаємо профспілки вас вийти, то ви маєте вийти. Я зараз не депутат, Юрій Анатолійович не депутат, але я пам'ятаю, коли ви ходили на ринок «Юність», на Лісовий, пам'ятаєте, так? Да. І 4 години ранку, 13 градусів морозу, і ми стояли разом з вами. А зараз і депутатів немає. Ми запрошували деяких, саме тих, які відгукуються, які приїжджають, можливо, і зараз немає в місті, але нікого немає. Ми звертались до народних депутатів. Також подивіться, за кого голосували, і питайте на місці. Очевидно, вибори скоро відбудуться, що з одного боку вони десь якось там себе позиціонують. Але питайте, шановний, ти з нашого округу? Ти обирався по нашому округу? У нас ось такі проблеми. Будь ласка, вислухай і реагуй на ці питання. Дякуємо, Михайло Якович. А зараз запитання. Будь ласка, журналісти. Будь ласка. Питання по подіям, які відбулись на хаті в Мазі, ви сказали, дали мікрофон, не працює. Ну, краще, якби мікрофон працював. Допоможіть, будь ласка, з мікрофоном. Працює. Події, які були на хаті в Мазі, мабуть, з пана Сергія, сказали, що зустрічалися з представниками Київської ради. Про що розмова, чим закінчила зустріч, чи були попередження, що будуть зносити ці маски? Значить, я хочу відповісти на це питання. Була зустріч, спочатку зустріч була із... Перша зустріч була... Сергій, підкажи мені прізвище. Спасибка, яка не принесла ніякого успіху. Далі була зустріч з Прокопієвим. Він
заявив, що йому треба 7 днів для того, щоб провести розслідування і прийняти якесь рішення. 7 днів ми не дочекалися і почалися події на політехі. Буквально через 2 дня. Через ще один день почалися на Харківському будівельному ринку. Я хочу вам сказати, що поліція бездіяла, була безкарною, приймала рішення, пробила коридори для тітушок. Ось тут сидять підприємці, які приїжджали з інших ринків Києва, із Харківського ринку будівельного, що на вулиці Ревуцького, 40. Вони можуть підтвердити кожне моє слово. І коли пустили підприємців газ, до речі, яким і досі ми видихаємо, тут є присутні, ось вони можуть підсказати, папірці у кишенях підприємців, в тому числі й мої, стали зеленого кольору. Ось вони. Коли випущений був газ, коли я зверталася до начальника поліції, давайте що зробимо, припинимо це насильство, ніхто не реагував. Тоді я сама, дзвонивши, відправивши до Авакова звернення, до генерального прокурору, до СБУ, бо там були зелені люди в зеленій формі, ми думали, що це російські війська. Ніхто нічого не прийняв які рішення. Тоді голова проспілки підприємців України, Коробка, разом з членами своєї проспілки, зрозуміла, що треба приймати рішення в інтересах життя, збереження життя підприємців. І ви вийшли на проспект Миколи Бажана і перекрили дорогу. Другого виходу в нас зупинити це не було. Ми поїхали до Київської міської ради, щоб нас почули. Да, та частинка маленька людей. Інші залишилися на ринку оборонятися, бо ми не віримо жодному слову поліції. Не віримо. Ми приїхали туди, і пан Панчій, і людина, пані із містобудування і архітектури, ми довго їх чекали. Близько 2 годин ми стояли в міській раді, а люди стояли на вулиці, їх не пропускали. Люди з Національної гвардії стояли на вулиці і чекали. Так от, нам пообіцяли про зустріч, яка відбудеться о 11 годині на слідуючий день у Давидській районній адміністрації. Зустріч на 11 годину. Коли ми після безсонної ночі, коли зносили Харківський будівельний ринок, да? Коли ми прийшли на цю зустріч, пан Лозовий, виконуючий обов'язки голови адміністрації Дарницького району, заявив нашій групі про те, що зустріч планувалася на 10-ту годину, її нам збрехали. Отак у нас робиться. Все, я відповіла на ваше питання, будь ласка. Сергій хотів доповнити, а я доповню тільки одне слово, яке сказала пані Валентина. З мого кабінету, з узгодженого телефона, на особистий телефон Кличка телефонувала Валентина Коробка в моїй присутності. Помічник Анжела взяла слухавку, сказала, що доповість, що буде призначена зустріч і так далі. По сію хвилину Кличко, здоровий, нормальний, нібито не боявся нікого на рингу, він з зустрічі втік і з жінкою, і з чоловіком, і від усіх втікаря керувалися всі інші заступники і так далі. І то тактика заступників була така – перенести зустріч і в ту ніч зробити напад. Перенести, призначити, заспокоїти таким чином людей, але в цей час зробити напад. Нам запевнили пан Панчій, що нічого не буде відбуватися в цю ніч. Нічого! Коротко по ситуації на Харківському, на ваше запитання. Значить, 2,31 гектара землі київської по документам під торгівельну діяльність. На території даного ринку хочуть побудувати житловий комплекс. Назва була в нього «Лебединий», на даний момент заморожене будівництво, вірніше воно в планах. Загальна площа будівництва 6 гектарів землі. Відповідно, 3,5 гектарів землі планували взяти, засипавши сусіднє озеро Лебедине. Будь ласка.
Скажіть, наскільки правду кажуть чиновники київські, буцімто адміністрація пропонує цим підприємцям, які постраждали, які потрощили, якісь альтернативи, якісь нові місця для торгівлі. Це правда чи ні? Значить, я хочу відповісти на це запитання. Нам Панчій і представниця від архітектури містобудування сказали, що підприємці Харківського будівельного ринку підписали меморандум про наміри, що вони не проти перейти на Давницький ринок. Але я нагадала їм про те, що є документ, підписаний 165 підприємцями, членами нашої профспілки, про те, що вони не згодні з думкою братів, як прізвище, назвіть мені себе. Дубінського і Крилова. Да, Дубінського і Крилова. Що вони не можуть представляти їхні інтереси, так як вели підприємців в оману, зібравши в їх кошти у сумі 250 тисяч гривень, якоби на розвиток громадської організації «Наша відповідь». Ми зареєстрували цей документ, і вони не можуть представляти інтереси підприємців в Київраді. Тут сидять приватні підприємці, можуть підтвердити кожне моє тут сказане слово. Тому приватні підприємці не згоджуються на перехід на Давницький ринок, це по-перше, а по-друге, вони просять виконати постанову Кабінету міністрів номер 868 від 29 липня 2009 року, який гласить, що всі ринки та міні-ринки, які створені в Україні і проіснували більше ніж 3 роки, повинні бути обліковані, і ніхто їх не може зносити, крім необхідності, державної необхідності при проведенні доріг, а також теплотрас. При цьому повинні бути проведені громадські слухання. Це не касається, не збирається там проводити ні дорогу, ні теплотрасу. Тому пан Кличко, я йому особисто через Прокопова передала цю постанову. Якщо в нього її немає, я готова прислати її ще. Це не питання, вичерпано час, і ми, можливо, вже за межами онлайн. Да, будь ласка. Будь ласка, наскільки коректно розглядати ситуацію із харківським ринком, разом з майнішими ситуаціями з підприємцями? Бо в цьому випадку харківський ринок стоїть не державі, а топ-позик. Я хочу відповісти вам на це питання. Земельна ділянка, яка знаходиться на вулиці Рибуцького, 40, є комунальною власністю міста Києва. І всього-навсього, більше нічого. І ТОВ «Козак», проти нього відкрите кримінальне провадження, адже зібрали 250, я підчеркую, мільйонів гривень, які не обліковувалися. Про це написані заяви підприємцями, відкриті кримінальні справи. І ми зараз будемо ставити питання про те, що Київрада забрала земельну ділянку у ТОВ «Козака». Адже цільове призначення земельної ділянки – торговельна діяльність. Що ж робить ТОВ «Козак» із цією земельною ділянкою? Я, ось Андрій Бобровський, можуть відповісти. Відповіді двох різних земельних ресурсів міста Києва та архітектури містобудування. Покажіть це, Андрію, два документи. Вони зовсім різні. Один документ, земельна ділянка, цільове призначення, торговельна діяльність, архітектура дає відповідь, що будівництво будинків, так? Житлового комплексу. Цього не може бути, це нонсенс. Значить, Київська міська рада не знає, що робить ліва рука, що права. От, тому ми будемо ставити питання, щоб забрати цю земельну ділянку у ТОВ «Козак». Розірвати договір оренди. Чому приїзда з'являється з Лосимаку, з'являється постать Семена Семенченко? Я відповім на це питання. Моя, коли міліція бездіяла, нічого не прийняла міри для того, щоб запобігти тим злочинам, що відбувалися, ми зібралися з членами нашої профспілки і вирішили провести, до кого нам звертатися, що робити, якщо міліція нічого не робить, якщо прокуратура не бездіє також. Ми звернулися
до батальйонів, ми звернулися до народних депутатів допомогти розібратися в цій ситуації та захистити підприємців, членів нашої профспілки. Будь ласка, можна слово? Можна слово? Можна? Будь ласка. Я хочу сказати, чому являється Семен Семенченко ночью, когда такие погромы. Лично я в ночь погрома, вот, представляете, на вас идет милиция, в масках. 200 человек. Это 50 хитушек рядом. Хитушки, которые просто говорят работать. Подождите. Перед этим просто один депутат, женщина, я не буду называть ее имя, дала мне, у меня есть в телефоне подтверждение, 11 мобильных телефонов депутатов. Из них я могу вам дать перечень. Луценко, Масейчук, Семенченко, Парасюк, 11. Я ночью просто звонила по всем телефонам, люди-свидетели, просто орала, нас убивают. И вот просто один человек, который приехал, встал с кровати, или женщина, не кричите, я вызову такси. Это был Семенченко. И это неправда, что его поливают грязью, что он берет деньги. Мы ни одной таксисты никогда не знали. Шановні люди, шановні люди, дивіться, ну ми часто ні, ну це добре, що... добре, що сказали правду про Семенченка, бо спасибі йому, що він приїхав. Невідомо, чим би воно там закінчилося. По-перше, а по-друге, розставили крапки, що ніхто нікому нічого не платить. І ще останнє, це перше. Когда мы показываем ухвалу вот так вот в полиции, в глаза, где написано, просимо вас, читайте, заборонити будь-які дії. Зайдите сейчас по мобильным телефонам в реестр, проверьте. Мы ничего не знаем. А когда только Семенченко прочитал, он не видел ее, мы дали ему ознакомиться, подошел, показал полиции в лицо, через 5 минут эти вороны исчезли. Шановні люди, мы уже подякували Семенченко, спасибо за то, что он пришел, он имеет повноваження. І вони просити в подальшому, щоб він так діяв. Ви маєте зрозуміти, що на нашій прес-конференції дуже часто ходять проплачені з камерами, які мають перелік питань на листочку, і будуть задавати до кінця дня, ви до кінця дня будете їм доказувати, ви нічого не докажете. Час конференції вичерпаний. Якщо потрібно якийсь час для спілкування конкретно з нами, учасниками прес-конференції, будь ласка. Я хочу всім подякувати. Спасибі всім, що прийшли, спасибі, що проявили увагу.